Картини, які відображають на них портрети, і портрети жінки. І більше всього художники приділили увагу. Від великих, від древніших картин, які збереглися, тому що жінка завжди була прародительницею. Ми, християни, щороку святкуємо, незалежно від конфесії. Хтось раніше по даті, хтось пізніше. Це зовсім не має ніякого значення. Юліанський календар не притримуємося, але ми святкуємо. Привітати хочу, щоб у кожного вдома був той сімейний затишок в ці прекрасні пасхальні дні. Побажати всім смачної Пасхи і запашної ковбаски.